Мобільний додаток «Дій вдома», який презентувало у Міністерстві цифрової трансформації, не обов'язковий і встановлюється за згодою людини. Він призначений контролювати тих, хто повернувся з-за кордону чи мав контакти з хворими на COVID-19. Так пояснили у самому міністерстві. Чи працює у Сумах, дізнавались наші журналісти. Сумчанка Наталія близько року працювала в Азербайджані вчителем. 17 березня повернулася до України і 2 тижні була вдома на самоізоляції. Зараз займається з учнями онлайн. Розповідає, за час самоізоляції її ніхто не контролював. Жодних рекомендацій навіть з приводу встановлення цього додатку на той час не було. Відповідно, я його не встановлювала. Чи встановлювала я його зараз? Враховуючи те, що самоізоляція пройшла досить вдало, наразі б я ним знехтувала. Чи обмежує це мою свободу? Власне, для мене існує дещо інше поняття свободи, тому не буде проблемою робити фотографії там у відповідь на ці 10 пуш-сповіщень. Додаток у Міністерстві цифрової трансформації презентували 7 квітня. Начальниця правового відділу Сумської облдержадміністрації Світлана Калайдова розповіла, що додаток встановлюється за згодою людини. Протягом дня такі особи будуть приходити смс-повідомлення і на відповідь на такі повідомлення необхідно робити фотографії зі вимкненою геолокацією. Тобто, щоб можна було відслідкувати, де така особа знаходиться на даний час. Якщо у особи немає смартфону, то їй мають дзвонити такій особі і перепитувати про її стан здоров'я та місце знаходження. Запропонувати встановити додаток можуть, якщо ви повернулися з-за кордону, у вас підозрюють або підтвердили коронавірус, чи ви контактували з інфікованими. Коли, наприклад, люди повертаються, вони підписують документ, ви знаєте, де вони там повинні дотримуватись правил самоізоляції, потім проходить сам процес самоізоляції. Додаток – це всього лише інструмент, який допомагає моніторити, чи справді людина дотримується процесу самоізоляції, чи ні. Програма вміє зчитувати геолокацію і повідомити місце, звідки надіслане фото, а також місце самоізоляції. Якщо хтось забуде надіслати фото або ж змінить місце перебування, програма повідомить про це поліцію. Станом на зараз взагалі немає ніякого джерела, яке б вказувало на обов'язковість його встановлення. В той же час, якщо ви встановлюєте цей додаток, то ви даєте згоду на обробку персональних даних Міністерством цифрової трансформації, і ви також погоджуєтеся на передання Мінцифрою інформації до інших державних органів. З юридичної точки зору, станом на сьогодні, така передача є сумнівною, оскільки порядок передачі цих даних від Мінцифри до інших державних органів ніде не передбачений, його також мало Міністерство цифрової трансформації підготувати, однак станом на зараз цього не зроблено. Тому з цієї точки зору, станом на сьогодні, є певні ризики, що функціонування цього додатку порушує право на повагу до приватного життя і право на приватність користувачів. В Україні додаток наразі працює в тестовому режимі. Він не обов'язковий, пояснюють у Мінцифри. Дотримуватися ж самоізоляції зобов'язує закон. За словами речника Нацполіції Сумщини Володимира Кропицьких, до них розпорядження або інструкцій щодо роботи з додатком не надходило. Катерина Гладенко, новини на Суспільному, Суми.